67 прилуцьких багатоквартирних будинків обрали управителем свого житла комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». Повідомив в ході апаратної наради, що відбулася 7 жовтня, його директор В'ячеслав Сивенко. 5 з будинків, з яких заключили з 1 жовтня, тому що поетапно було саме найбільша кількість будинків, які заключили, це з 1 червня, це 52 будинки заключили, потім з 1 липня були заключені договори, з 1 серпня, з 1 вересня і з 1 жовтня. На даний час по управлінню багатоквартирним будинком договори заключили 67 будинків. Наразі підприємство вже приступило до виконання робіт, кошти на які закладені в тарифі. Із дня підписання договору по управителю повністю моніторився, були складені відповідні плани поточного ремонту, чи то покрівель, по тих послугах, які вибрали будинки, і проводились відповідні роботи. Особливо роботи проводилися технічним обслуговуванням дорожньо-будинкових систем, потім поточний ремонт, фарбування будинкового газопроводу. Також виконувався поточний ремонт покрівлі. Майже всі будинки ми пройшли, які перейшли до нас, є часткові питання, але старалися виконувати в основному великі роботи. Це великі роботи і на Константинівській 134Б, також і депутатські кошти туди пішли, але і ті кошти, що люди заплатили, виконували ремонт покрівлі. 1 травня 97, Вавілова 20, 25А, 1 травня 73, потім будинки Олега Кошового 8, Садова 104, Саксанського 9. Це всі будинки Коптєва 60, які перейшли в управління. Також комунальним підприємством «Прилуки Житлобуд» проводився поточний ремонт під'їздів та елементів зовнішнього упорядження. Далі комунальне підприємство виконувало обслуговування покрівель та систем ливневого водовідведення. Це вокзальне 39, вокзальне Київська 174, Київська 216. Це виконувалися часткові заміни, а також повні заміни труб водовідведення із покрівель. Це внутрішньобудинкових мереж, систем водовідведення, це самої води з покрівель. А також поточний ремонт вимощення виконувалося 1 травня 107, ті будинки, поточний ремонт вимощення виконувалося, які обрали дану послугу. Тобто виконання на цих будинках проводиться згідно того, що люди обрали, те ми виконуємо. А також обслуговування внутрішньобудинкових систем. Це аварійно-відновлювальні роботи, це очищення каналізації, водовідведення, а також підготовка будинків до опалювального періоду. Аналізуючи роботу комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», міський голова наполягала на більш конкретних термінах виконання робіт, яких вимагають від нього мешканці багатоповерхівок і які підприємство обіцяє зробити. Чітко напишіть, коли ви зробите. От якби ви не говорили в другому кварталі, в третьому кварталі, а чітко говорили, оце буде в вересні зроблено, до такого-то числа, ви б старалися. Якщо, я розумію, майже 300 будинків, скільки під'їздів, багато роботи. Ну, якщо ми обіцяємо, я би, мабуть, стенд зробила, на стенді поцепила всі свої обіцянки. І відмічала, що я зробила, що ні. Просто в оцій багатороботості ви губитеся з підприємством. У вас багато роботи, і ви втрачаєте контроль над тими обіцянками. А мені б хотілося, щоб приходили на прийом, люди говорили, пообіцяв і зробив. В'ячеслав Хорт в ході апаратної наради звітував про підготовку комунального підприємства «Послуга» до роботи в осінньо-зимовий період. Міський голова заакцентувала його увагу на більш якісному розчищенні тротуарів від снігу взимку. Якщо до грудня місяця ви не наведете лад на тротуарах, і таке буде, як кожного року, з 1 січня ця послуга буде у вас забрана. А це кошти немалі, це більше мільйона. Ми кошти виділяли підприємству для придбання трактора, для розчищення тротуару. Є той трактор? Є. Так от чистять тротуари. Або поїдемо на екскурсію в Чернігів подивитися, як почищені тротуари. Сніжини не побачили, то що таких кучугур на тротуарах. А в нас такі, а в цьому році, ви бачите, скільки тротуарів виложено. Всі тротуари треба буде чистити. І на Газовому, і на Рокитному викладені тротуари, і на Сорочинцях. Треба буде скрізь їздити, чистити тротуари. І на наступний рік у тендерну пропозицію адреси вказуйте. Ось люди вийшли по Коптєва. Ну, добре, тут ще підприємці прочистять. Далі йдемо від будинку культури і аж до моста. Хто там буде чистити? Ми повинні чистити людям. А ми його не чистимо. По кучугурах лазять люди.
Всі адреси, пропишіть всі адреси, де повинні чиститися тротуари. Також на апаратній нараді заслухали інформацію про роботу комунального підприємства «Муніципальний контроль». З початку року складались протоколи в наступних напрямках. Стихійна торгівля у невідведених місцях – 36 протоколів. Паркування автомобілів на території зелених насаджень – 44 протоколи. Викидання сміття за межі контейнерних майданчиків – 19 протоколів. Спалювання рослинних решток та сміття – 8 протоколів. Миття транспортних засобів на землях загального користування – 3 протоколи. Незаконне облаштування городів, гаражів – 4 протоколи. Незаконне облаштування каналізації, земельні роботи без дозвільних документів – 4 протоколи. Незаконне встановлення огорожі – 3 протоколи. Злив нечистоти, рідких відходів – 3 протоколи. Розміщення зовнішньої реклами без дозвільних документів – 15 протоколів. Неприбирання снігу та льоду – 8 протоколів. Загалом з початку року складено 147 протоколів. Всі протоколи спрямовуються на адмінкомісію, яка й визначає, яке покарання понесуть правопорушники, зазначив Антон Завгородній.